звичайний день мінометника. Запускаємо дрончика. Ну, на дрочину. Пакуємо все на жужик і виїжджаємо на позицію. З патриками робимо установочку. Наводимось і... Командир, дозвіл на вогонь даю. І понеслась. Ну а далі спостерігаємо за роботою. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts of... Ямка невелика, але уламки розлітаються на значну область. Ворог паралізований, ми довольні. Забираємо дрончика і валимо. Пап. Основний удар очікували від річки, але командування спланувало грамотну операцію, яка не оправдала їхніх очікувань. Був заход з другої сторони, ну, відповідно, даний населений пункт був взятий. Ще донедавна в цих бліндажах базувалися окупаційні війська. Тут вкрадені у місцевих мешканців телевізори, меблі, посуд. У ямах росіяни відпочивали. Спостережні пункти знаходилися справа і зліва від окопів. Так само звідси велися обстріли наших позицій. Обстрілювали практично усіма видами озброєння, починаючи від мінометів, важка артилерія, САУ, РСЗО. Також не є виключенням і заборонені види озброєння, такі як там фосфор. Ось вже кілька днів, як Білогірка на Херсонщині звільнена. І поки в самому Херсоні містяни зі сльозами на очах та квітами зустрічають визволителів, тут, у Білогірці, військовослужбовці проводять стабілізаційні заходи. Завдяки успішним діям окремих підрозділів Збройних сил України на півдні нашої країни зараз маємо можливість побувати в одному зі звільнених населених пунктів. Те, що ми тут побачили, просто вражає. Цілі містечка та села просто вщент зруйновані. Жодного вцілілого будинку. Тікаючи та відстрілюючись, ворог знищив просто все. Щоб надати підрозділам ворожих військ прискорення у зворотньому напрямку, командування сил оборони застосувало військову хитрість. Форсування річки – це тактично і фізично важка справа. Це велике досягнення нашого війська, нашого керівництва. Українські військові проаналізували характер позицій та розташування замінованого окупантами від річки краю і нанесли контрудар звідти, звідки ворог не чекав. Завдяки чому наразі територія повністю під контролем Збройних сил України.